День у нас щодо показників вакцинації на 10 тисяч населення, ми є лідером в Україні. Цей показник у нас відповідно 303 щеплення. Загалом щеплення отримали вже майже 42 тисячі людей нашої області. Двома дозами було вакциновано 1159 людей. Планова вакцинація щодо пріоритетних груп населення зараз у нас триває і відбувається препаратами Pfizer і відповідно CoronaVac. Другими дозами щеплять працівників і мешканців інтернатів, систем соцзахисту, рятувальників, вчителів, маломобільної групи і тих, хто за ними доглядає. Тобто вони вже отримують другу дозу. Наприкінці травня також другою дозою почнуть щеплювати тих, хто з 25 лютого до 10 березня був імунізований вакциною AstraZeneca. Це 1270 людей. І також цього тижня область отримає велику партію вакцини Pfizer. Це понад 18 тисяч доз. Це, напевно, найвеличніше, тобто найбільша кількість вакцин, яку ми будемо одноразово отримувати.